попити кави та поспілкуватися з єнотами. У Харкові з'явився заклад, де відвідувачі можуть не лише попити кави, а й побавитися з тваринками, яких раніше бачили тільки у зоопарку. У незвичайній кав'ярні побувала і наша знімальна група. Два смугастих полоскона Ліза та Барт оселилися в одній із кав'ярин міста. Власник тваринок Марк розповідає, з самого дитинства мав мрію завести єнотів. Коли ж вона здійснилася, він вирішив дати можливість і іншим познайомитися з цими бешкетунами. Немає можливості от з єнотом взагалі десь контактувати. В зоопарку їх не знайдеш, тому що вони в клітках і вони не контактні. І таких, от, щоб вони були дійсно ручні, як в цих відео, де вони шкодять. Але тепер ми зробили таку атмосферу, де вони можуть шкодити і ще й гратися, контактувати з людьми. Єноти дуже непосидючі, постійно граються, нишпорять по кишеням та не втрачають можливості щось вкрасти. Хлопчик Барт, він трошки менший, він дуже активний, він багато бігає. З дитинства ми виходили на вулицю, коли ми гуляли, він міг зо мною пробігти там 3-4 кілометри. Вона більше любить по кишеням лазити, вона любить там у людей щось вкрасти, вона любить там по сумочкам полазити. Тваринки знаходяться в окремій шумоізольованій кімнаті. За філіжанкою кави гості закладу мають можливість спостерігати за єнотами, а при бажанні зайти до них у гості та погратися. Ми вже пообщалися, вони дуже дружелюбні, одразу заінтересувалися шнурками від кросовок, мені полезли в сумку, але вони дуже ласкаві, молоденькі єнотики. Я думаю, що це достатньо хороший повод дітям, батькам, пожилим людям прийти, відпочити. Побыть наедине с природой, в то время как мы находимся в постоянном ритме бега, в постоянном движении. Зоологи ж захоплення людей не розділяють. Одно діло – руки, які вже звикли тримати це животне, і зовсім інше – руки чужі, які взагалі к животному не звичні ніякому. Тут можуть бути определені проблеми. Проблема для животного – це постійний стрес, тому що постійно чужі люди, і він в непосередньому контакті з ними. Власник полоцкунів, в свою чергу, запевняє, єноти регулярно проходять ветеринарний огляд та відпочивають. Коли людей у закладі багато, для тваринок роблять перерву. Основне те із правил, які ми притримуємося і просимо людей, це те, щоб вони не брали їх силою, не намагалися тримати їх на руках, не брали їх за бока. І максимум, що можна, вони їх можна гладити, вони самі підходять, вони самі цікавляться і вони дуже любознательні. Юлія Котелевська, Макс Артамонов. Вечірні новини.